Вітаю всіх шанувальників Українського півдня. З вами я, Лідія Григорєва, і ми традиційно говоримо лише на актуальні теми нашого суспільства. І сьогодні ми знаходимося у місті Тавриск Херсонської області і будемо говорити про те, як підготувалось місто до опалювального сезону, чим живе сьогодні громада і, звісно, чи є новобудови. І поряд зі мною міський голова Микола Різак. Вітаю вас, Микола Івановичу. Доброго дня вам. Такий неспокійний рік завершується. І у всіх містах дуже актуальна тема – це тема опалювального сезону. Скажіть, наскільки сьогодні місто підготовлено до нового опалювального сезону, чи сьогодні соціальні об'єкти підключені до нього? І взагалі, чи ціна газу для вас є вирішальною, чи ви вже перейшли на альтернативні види палива? Альтернативного палива практично у Тавриську немає. В свій час Тавриск газифікували на 100%. У нас газифікація пройшла успішно, всі об'єкти соціальні газифіковані на 100%, жилий сектор у нас газифікований на 100%. І повірте мені, що у південній зоні, де немає торфу, немає лісів, немає угля, то сьогодні газу альтернативи в місті Тавриську немає. І тому ми сьогодні всі об'єкти у нас працюють на газу. Воно задоволення не із дешевих, будемо казати відкрито. Но я хотів би сказати, що так із року в рік ведеться, що Тавриск готується до опалювального сезону на другий день після закінчення очередного опалювального сезону. Ми вже в травні місяці складаємо плани, і практично у нас з року в рік всі наші опалювання, всі дозвола, всі ці проблемні питання вирішуються навіть не до жовтня місяця, а до 1 вересня. Отак ставиться задача міською владою, і ми успішно кожний рік її вирішуємо. І в цьому році у нас не виключення, у нас у цьому році до 1 вересня всі опалювальні були готові до опалювального сезону. І тільки температурний режим знизився, ми всі свої соціальні об'єкти включили. У нас сьогодні тепло і в садочках, і в школах, і в школі мистецтв, і в спортивних закладах, і в культурних закладах, і в Раді ветеранів, і в фельдшерських пунктах. На сьогоднішній день у нас температурний режим той, який повинен бути забезпечений. Ви унікальне місто, тому що 35 років тому було засновано. По суті, у вас є живі свідки того, як забудовувалось місто. Ну, говорити про те, що ви гучно святкувати ми не будемо, але тим не менш, вшановували ви ветеранів? Ви почали говорити, що тепло у ветеранів? Обов'язково. Я вам хочу сказати, що в цьому році ми зробили капітальний ремонт Ради ветеранів. Сьогодні в нас Рада ветерана забезпечена всім і інформаційними, забезпечена і комп'ютерами, і капітальним ремонтом, де збираються ветерани, вирішують свої проблеми. І повірте, там дуже багато кожний день людей. І в цьому році ми святкували 35-річчя таким чином. Ми запросили до себе всіх, хто стояв в істокі создання оцього міста. Перших депутатів, які 35 років приймали рішення щодо розвитку Тавриська. Що зроблено за 35 років? Аналізували, вспоминали, і пройшло такий в дружній, в теплій обстановці. У вас дуже багато промислових підприємств. Чи є потреба в робочих кадрах? От про підприємства не стабільно працюють? Підприємства в місті Тавриську працюють стабільно. Не одне підприємство в місті Тавриську сьогодні не закрито. Є підприємства, якщо чесно кажучи, які працюють ще не на 100% своєї потужності, але підприємства всі працюють. І саме головне, що на цих підприємствах іде на сьогоднішній день, ви знаєте, актуальне питання – це прозоро виплата заробітної плати. На цих підприємствах заробітна в конвертах не виплачується. Значить, підприємства платять ПДФО, і на сьогоднішній день десь порядка до 40 мільйонів в Тавриську тільки ПДФО із наших працюючих підприємств. Самі удачні такі підприємства, які платять високу заробітну плату, у нас Річковий порт, де заробітна плата працівників, середня заробітна плата більше 16 тисяч гривень. А так середня заробітна плата на наших промислових підприємствах порядка 8-10 тисяч гривень. На сьогодні, да, ми починаємо сьогодні вже чувствувати, що не вистачає кваліфікованих
працівників. І то розмовляли ми на цю тему з керівниками підприємства. Другого виходу немає, як треба, потрібно пакет, який гарантує працівнику його безпеку, це раз. А друге, звісно, треба повищати заробітну плату, щоб сім'я могла себе прокормити на ту заробітну плату, яку вона заробляє на наших підприємствах. Лікар, такі професії, як лікар і вчитель, чи є у вас взагалі проблема з ними? У нас з лікарями і з вчителями на сьогоднішній день проблеми немає. Ви знаєте, дуже велика проблема у нас з вихователями дитячого садочку. Я сьогодні занепокоєний тим, що сама низька заробітна плата сьогодні у вихователів дитячих садочків. Це ті люди, які несуть повну відповідальність за наших дітей, це ті люди, які цих діточок чому-то вчать, і вони сьогодні самі обіжені. Сьогодні сама низька зарплата – це у вихователів дитячих садочків. Якими кроками можна було це врегулювати? Чи це тільки через бюджет країни? Я думаю, що 90% – це тільки бюджет України, тому що це делеговані повноваження держави вчити і лічити людей. Ну і дуже велике значення я покладаю на те, що об'єднані територіальні громади, які будуть опікуватися своїми закладами, які будуть уже ним підпорядковані. На жаль, на сьогоднішній день Таврійській міській раді освіта не підпорядкована, заклади не підпорядковані. Я думаю, що реформа повинна йти, вона закінчиться, і тоді можна буде дофінансовувати ті професії, які сьогодні в цьому потребують. Ми в'їхали в ваше місто, таке затишне, маленьке, прибране, якраз сьогодні сонечко, дороги зроблені. Як іде фінансування, який бюджет таврійський? Чи вистачає коштів, чи не вистачає коштів? Ну, ви знаєте, що коштів завжди не вистачає. Ну, я хотів би сказати те, що ті кошти, які сьогодні закладені в бюджеті, вони використовуються за призначенням, вони використовуються з господарської точки зору оптимально і вирішуємо ті питання нагальні, які стоять на порядку денному. Ми розуміємо свої можливості, не забігаємо дуже, не збираємося таким чином собирати тих робот, які ми не можемо виконати. Ну, ті питання, які стосуються благоустрою, ці питання, які стосуються надання нашим жителям комунальних послуг, щоб вони комфортно проживали на даній території. Це і прибирання сміття, це і круглосуточна подача води у нас круглосуточна. Ми провели реконструкцію водоканала, де всі скважини сьогодні працюють на частотних преобразователях і керуються тільки в автоматичному режимі. Сьогодні це питання закрито. І сьогодні у нас жителі міста Таврійська отримують качественні комунальні послуги. Над цим ми працюємо кожний день. Я вам хочу подякувати за розмову, а всім нашим шанувальникам нагадати, що це був Микола Різак, таврійський міський голова. Ми сьогодні говорили про розвиток громади. І з вами була я, Лідія Григорєва. До зустрічі. Це був Український тиждень.